Вітання з кухні! У мене на господарстві я використовую дві олії. Це соняшникова рафінована, а також оливкова. На соняшниковій олії я переважно готую страви на сковорідці. А оливкова олія, яка частіше є в нашому раціоні, це олія, яку я використовую для заправки салатиків. Взагалі корисно олії вживати, тому що вона впливає на еластичність нашої шкіри, запобігає старінню. Олію потрібно зберігати у темному місці, щоб не попадали прямі сонячні промені від 5 до 20 градусів. І, зокрема, якщо ви хочете перевірити, чи добра оливкова олія, яку ви придбали, ви можете її поставити в холодильник. І якщо з'явиться осад, значить оливкова олія добра. В оливковій олії є дуже багато вітаміну К, але соняшникова олія теж є у мене присутня. Тут є багато вітаміну Е, і ця олія теж корисна. У мене мій синочок дуже полюбляє курячі котлети, тому я приготую його улюблену страву і використаю для цього рафіновану соняшникову олію. Починаємо! Нарізаємо невеличкі шматочки курячі філе. І я все буду закидати. У мене на кухні є такий помічник, такий блендер, який зараз все просто гарно подрібнить до однорідної маси. Але так, на невеличкі кусочки спочатку нарізаю куряче філе. Так, мій кухонний помічник. Закидаємо сюди курячу грудинку. Вбиваємо сюди одне яйце. Додаю також сюди трошки цибульки. Також розрізаю на невеличкі частинки. А блендер вже все решта перемила. Викидаємо сюди цибульку нашу. Також я взяла декілька скибочок білого хліба і залию його невеликою кількістю молочка, так щоб він розм'як, і розімну його пальчиками. Так. І тепер цей хлібчик додаємо до наших котлет. Це ще лишнє молоко, так його можна, щоб воно трошечки нам. Так, викидаємо хліб туди, до наших котлет. Так, трошки солому, перчимо до смаку. Небагато, бо зараз буде Юрасик мій казати, що його пече перець. І перемирює все на такому маленькому. До однорідної маси. Розігріваємо нашу сковорідку. Соняшникова олія, вона багата на вітамін Е, а оливкова на вітамін К. Тому соняшникова олія, вона теж класна олія. І має багато поживних речовин. Я використовую цю олію так, щоб посмажити котлетки. Трошки наливаємо її. Наша соняшникова олійка розігрівається. І слідкую за тим, щоб не перегрілася, щоб не пішов дим. Бо якщо вже йде дим, значить олія виділяє токсичні речовини. Ну і починаю формувати котлетки. До цього я собі взяла водичку, щоб не прилипало до рук м'яско. Так, зменшуємо газ, олія розігрілася. О, легший вогонь робимо. І формую свої котлетки. Ось так, змочила руки, тоді воно нічого не прилипає. Я не обкатую в сухарях, в моці, а просто зразу викладаю на патель. Ось так швидко я роблю котлетки. Юрасик прийде зі школи і буде щасливий, що мама йому знову котлет насмажила. Олію я зберігаю в темному, прохолодному місці. Головне, щоб на неї не попадали прямі сонячні промені. Тому ховайте її десь в темне місце. Твоя літа, на-на-на-на-на, давно
Олежику котлет? Люблю. Які ти любиш котлет, скажи? Я б'явочки. Угу. Курячі, так? Так. Зараз будемо їх перевертати, наші котлетки. Обмажилися. Так, ми вже перевернули наші котлетки, вони трошки підрум'янились. Залишилася ще одна сторона. Так. І котлети готові. Ура! Подивіться, смака тут. Мама. Ти помічник? Угу. Складаю їх на тарілочку, але перед тим сюди кладу кухонний рушничок паперовий, щоб воно впитало все, що залишився жир. Ой. Скоро треба ще нарізати. А ми подивимося до нього? Салатики. Вже майже готові. Ну, і різати салатики. І будемо зараз з собою різати салатик, і будемо готувати салатик на оливковій олії, так? Так. І ще ніколи не використовую соняшникову олію після смаження вдруге. Тобто так, розраховую, щоб там ніде її не заливати, а вже зразу вилити її, все, що залишили залишки, і вдруге вже не використовувати. І тоді кухонний паперовий рушник забере ці залишки жиру з котлет. Зараз я буду різати продукти, ці, які стоять. Угу. Не можу зробити. Мама, забери ту капусту, я зараз її поріжу. Угу. Олежику, давай ти будеш листя нарізати на салат. Котлети ми посмажили на рафінованій олії, а тепер я приготую салат для чоловіка. Використаю для цього оливкову олію. Завжди купляю оливкову олію, на якій пише Extra Virgin, холодного віджиму. Так. Тепер можна нарізати це. Для салату ми беремо листя салату. І просто його так розриваємо на кусочки. А. Давай, Олежику, ти мені сьогодні допомагаєш. Yeah. Так, сюди наші кусочки. Беремо грудинку курячого відбивного філе. Можна закінчити. Давай, мама наріже філе. Ось такі блюдо. Так, до нашого салатку ми нарізаємо курячу грудинку на невеличкі шматочки. І нарізаємо помідори. І помідори нарізаємо. Зараз шмако. Так, і ще зараз наріжемо цибулю. Та цибулі вона і в нас є. Посолимо, поперчимо, а і ще і яйця наріжемо. Олежа, допомагай мені яйця різати. Яйця треба сіль. Угу. От беремо так сіль, відкриваємо і потрошки. Олежа, це ми вже в кінці все посолимо. Да. Так. В кінці. І солимо. Зараз посолимо. Так. Забагато. Забагато, це забагато. І буду в кінці додавати вам все. Це мій такий авторський салат, в який я поклала листя салату, куряче філе відварне, яйце, цибулька, зелена, помідорчик. І головний інгредієнт – це буде оливкова олія, яку я завжди використовую для салатиків. Я купляю таку, яку можна зразу гарно її розпилити по салату. Так, я трошки розпилюю, перемішую. Мені так комфортно користуватися такою олійкою в такому пакуванні. Ми перчимо до смаку. Перемішуємо. І салатик готовий. Смачного!